Вітаю, любі друзі, на каналі «Сім нот свята». Дорогого чоловіка, прекрасного татуся та люблячого дідуся, куртинець Василя Федоровича із села Березники, з днем народження сьогодні поспішаю привітати любляча дружина Поліна, син Василь з невісткою Алою та онуками Танькою і Степанчиком. Дорогий наш тату, сьогодні 60, і приймайте щирі сердечні привітання з нагоди такого знаменного свята. Хочемо побажати, щоб Господь завжди беріг ваше здоров'я. Нехай у ваших задумах завжди буде мудрість. На роботі хай буде підтримка, вдома увага та взаємопорозуміння, а на серденьку завжди світло від людської вдячності. Бажаємо радості, нових досягнень та успіхів. І нехай завжди аж до 100 літ вас супроводжує щаслива зоря удачі. Боже благословення хай буде з вами на кожному кроці, а у домі панують любов, злагода та добробут на многі і щасливі літа. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щасти в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я. Тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт.